самий великий привіт, як я вам обіцяв, показати знижки з 24 по 26 лютого в Аврорі. Максимальні знижки на 3 дні, тільки 3 дні. Тому я сьогодні покажу самі великі знижки на окремі товари, які будуть в Аврорі діяти 3 дні. Дуже легко знайти ті товари, вони будуть ось такими цінниками показано, надруковані тільки з 24 по 26 лютого. Тому вмощуйтеся зручніше, як я завжди кажу, і дякую вам за ваші лайки і перегляди. Поїхали по Аврорі. Ще не допродали мило. Так, а ось такі ліхтарики вже розпродали всі вони. Зі знижкою, бачите, ціна 159 була, зараз за 129. Це надзвичайно потужний ліхтарик, який можна заряджати від акумулятора в автомобілі. Ліхтарик дуже світить потужно і далеко. Ну, ви, мабуть, бачили цю рекламу не раз у Фейсбуці і на інших. Так, добре. Так, знижки на лампочки, теж бачу, розбирають лампочки, теж з хорошою знижкою на всі лампочки, теж можна зекономити 10 гривень. Так, а це що в нас? А, це вага, це ваги. Дивіться, які гарні у вигляді лайма. А це такі звичайні прозорі. Ціна, дивіться, де ж ціна? 249. Цікаві, мені це такі подобаються. 12 років поспіль Аврора буде для тебе радісні. Розібрали суперклей по 9 гривень. Наші Аврорі, ну можливо ще вашому, ваші Аврорі буде. Так, знижки на ланчбокси, мій обід. Зараз вони по 17 гривень. Ось такі з кришкою. Мабуть ці. Наскільки? А, півлітрові, ось ці. Півлітрові, да, оці хороші. Для гречки. Півлітра гречки, хто усилить? Так, тут у нас були контейнери квадратні, теж розібрали, бачу, немає. Так, тут у нас контейнери ось такі, 1,5-літрові для заморозки. Сьогодні форми в вигляді серця теж можна зі знижкою взяти, досить приємна. Пляшки для напоїв, теж зі знижкою, 77 гривень. Термоси, термос теж можна зі знижкою зараз взяти. Я навіть відкрию і покажу, ще один залишився. Сьогодні з самого ранку всі в Аврорі. Давайте відкриємо і подивимося, який термос. Дивіться, який надзвичайно гарний, і ціна зараз був 199, зараз його можна взяти за 119 гривень, 40% знижки, дуже приємна ціна. Цей також був 169, зараз за 119, подивимося на цей. Крутезний, я думаю, що вони теж йдуть в різних кольорах, теж крутезний, 119 гривень. Так, вони йдуть в різних кольорах, чорний, білий, бачите, які красиві. Теж зі знижками 24 по 26 лютого, 3 дні. Намагаюсь постійно говорити, щоб приглушити трошки музику. Так, ось ці термоса, такі як у мене, зараз теж зі знижкою. І покажу вам, теж дуже, досить надзвичайно чудові. Ось так вони виглядають, були 249, зараз 179. Так, ще раз проб'ю, щоб переконатися, чи це вони. Думаю, що це вони. Так, сканер. 129. А, це оці 129. Друзі, це дуже хороша знижка. 100 гривень ви економите. І вони, до речі, йдуть в різних
кольорах. А це ось такий, як у мене, надзвичайно чудовий термос. І досить зручно відкривається, лише одним нажатим пальця. А, бачите, там, якщо навіть ви п'єте чай, крупинки не будуть вам виливатися, тому що там всередині ще є сито, яке стримує це все. Чудово. За 129 гривень раджу всім зараз придбати ці термоса. Так, відкриємо ще оцю чашку, точніше вона вже була відкрита. А, якщо я не помиляюсь, 179. Давайте проскануємо ту чашечку і знаємо ціну її. Да, 249 було, зараз за 179. Така велика чашка для напоїв. До речі, знаєте що, в Києві часто собою молодь носить оці чашки з кавою, а потім, якщо десь відпочивають в парку, наливають в кав'ярнах, в кав'ярні ось ці чашки. І кава виходить на 2-3 гривні дешевше, тому що навіть написано, якщо ви прийдете зі своєю чашкою, термос, кава буде дешевше. Дуже зручно зробили таку акцію, тому я бачу, дуже часто молодь ходить з такими чашками. Теж хороша. Хороша акція. Чорний колір і, здається, ще й біла. Давайте подивимось білу. Якщо я знайду, то обов'язково вам зараз покажу. На жаль, білої я не знайшов. Є ось така сіра, ну і чорна. Так, тут далі ще є чашки, бачу. Фейшн. Давайте подивимось на оці вакуум. Вони були 229, зараз 149 гривень. У наших мультимаркетах ціни знизяться до 50% на понад 1500 товарів. Ціни знижки до 50% зараз от говорять на 3 дні. Ось так виглядають ось ці чашки, але як вони відкриваються, я ще не розібрався. Ось так здається, одна рука не... От так чи от так? Не можу розібратися, одною рукою незручно, просто дуже. В такому кольорі капучино і ще, здається, чорну бачу. Ну, чорну вже витягати не буду, теж досить гарно. І силіконова ручка, це досить зручно, не випаде з руки. Надзвичайно теж хороша ціна, ще дешевша термокружка. Була 119, зараз 77 гривень. Подивіться, яка надзвичайний. Надзвичайний колір. Це супер, це мій колір. Ну, але мені не потрібна чашка. Але колір бомбезний. Супер. Дуже мені подобається такий колір. Надзвичайно красиво за 77 гривень. Давайте подивимось ще, які є кольори. Можливо, комусь і не подобається такий колір, але мені дуже до вподоби. Ось така фіалкова ще, бузкова, лавандова. Та, тут кольори гарні. Так, сито-миско. Миска-сито, як правильно називається? Сито, да, сито-миско кухонне з ручками. 59 зараз, лише за 39. Ось такі. Так, це для шуфляду для ложок, вилок і ножів. Досить зручні такі пластикові мисочки. Ой, зараз 22 гривні. Чудово. Так, 39. Дивіться, навіть пластикові просіювачі є. Теж цікаві. Я бачив залізні. Так, тут у нас теж сито, да? Сито. Сито-миска. Була 69, зараз 49 гривень. І тут у нас миска глибока, металева, 109, лише за 88. Зараз я намагаюся її витягнути. Ось така. А, це така, як я брав. Я, до речі, теж її брав. Ще давніше теж брав в Аврорі. Дуже хороша миска.
в акції теж каструлі є. Металева з кришкою на 2,2 літра, 199. І зараз лише 159. Ось така. Обідні тарілки зі знижкою. 88, зараз за 74. Так, блюдо скляне. 169, зараз за 139 можна взяти. Салатники по 34 гривні. Підставки під горнята. І, звичайно ж, знижки на самі горнята були 88, зараз 74. Ось такий набір, ще минулого разу дивився. Давайте відкриємо, подивимося, як вони виглядають насправді. Так, скільки там мілілітрів? На коробці не пише, треба читати скло. 380 мілілітрів. Ще я знайшов ось такі, теж такі цікаві. Знаєте, мені нагадує з орнаментом мою вазу. А вони прості. Дивіться, як цікаво зроблено. Якщо дійсно налити, а я думаю, вони кольорові. Якщо налити якийсь чай чи ще якийсь напій, то будуть, звичайно, гарно дивитися. Нагадують мої вази. Мою вазу, яку я теж придбав у Аврорі. Бачите, дивіться. Схожа? Схожа. Самі звичайні салатники. Теж можна взяти зараз зі знижкою. 24 гривні. Сільнички по 19. Знижка вже діє на оці затискачі для упаковок. 77, зараз за 59 можна взяти. $49, можна 10 гривень зараз зекономити, лише за 39 взяти ось таку терку ручну. Це у нас іде овочистка. 14, лише за 9 гривень зараз можна взяти. Сама проста. Ножі з чохлом за 39. Були 55 зі знижкою. А оці ножі, бачите, що я знімав пару днів тому, були 17, зараз лише за 12 гривень. Це досить зручно, коли брати з собою на пікнік чи в ліс на якусь вилазку. А ці по 9 гривень, самі звичайні, зараз зі знижкою. Ось такий кухонний ніж для м'яса. Професіонал. А був 39, зараз лише за 29 гривень. Так, а ложка моя без знижки, на жаль. Без знижки? Без знижки, але тут посій положив. Це, мабуть, натяк. Так, 19, зараз за 15. Ось така звичайна, саме звичайнісінька. Так, ніж кухонний з чорним лезом. Був 44, зараз лише за 29 гривень. Так, тут сухе пальне, 55, лише за 39. Теж в асортименті різне-різне. Гачки були за 29. Бачите, знижка майже 50%. Зараз лише за 15. Ось такі гачки, які йдуть на супер-супер двосторонньому скотчі.
І такі гачки теж майже 50%. Теж на двосторонньому скотчі. Були 29, тепер за 15 гривень. Також зараз рушники махрові. 1,40 на 70, лише за 189 гривень. Також пледи зі знижкою. 149 гривень. А дивіться, що я знайшов. Аж очі не вірять, мої обухів. І мабуть, я теж візьму. І, до речі, зараз дуже хороша ціна. По 9 гривень. Це дуже хороша ціна. Вологі серветки 120 штук. Друзі, лише за 25 гривень. І, до речі, їх розгребли. Так, ось такі по 34, але бачу, що ніхто їх не бере. Тому що є оці по 25, можна взяти. Так, а отут скільки штук? По 19 гривень. А, 100 штук, я думав 150. Ну, все одно за 19 гривень. 100 штук можна взяти, чесне слово вам кажу. Одна залишилась. Серветки паперові, 100 штук. А в іншому магазині 29, здається, 28 за 150 штук. Ну, новорічний дизайн. Останній день зими, ще 2 дня, і зима закінчується, можна взяти. Серветки в мене досить швидко йдуть. Так, рушники паперові, диво. 149 гривень, і теж лишилося 2 штучки. Тут, дивіться, двохшарові 500 відривів за 149 гривень. Це теж дуже хороша ціна. Дуже хороша ціна. Угу. Made in Ukraine. Також знижка на шкарпетки. Можна зекономити 10 гривень по 24 гривні. По 14 хтось вже розібрав всі. Також є тут пряжа, і, до речі, великий вибір різних пряж. Так, була 55, зараз 44, а ця, що по 49, зараз по 39. Акрил 100%. А зараз раджу всім взяти ось ці таблетки для пральки. Бережіть свої пральки, не нехтуйте. Зараз дуже хороша ціна. Були 69, лише 55. Аромадифузори теж зараз за доброю ціною. Ну, так як я і казав, що порозбирають Old Spice. Порозбирали Old Spice, тому що дуже хороша ціна на Old Spice. Дійсно дуже хороша, 79 гривень, а стільки. І Axe дезодоранти 77 гривень теж. Можна вибрати будь-який. Зараз досить хороші знижки на канцелярію для дітей, тому можна зайти в Аврору і щось вибрати. Горщики для квітів теж зараз ідуть зі знижками, і кольори в асортименті. Також кабеля USB зараз можна досить з хорошими знижками взяти. 59 гривень. 49. Я буду закінчувати відео і скоро з вами зустрінемося.